Трьох українських військовиків поранено на сході минулої доби за повідомленням штабу операції об'єднаних сил ситуація там залишається складною. Загалом за добу ворог 26 разів порушив режим припинення вогню. Російсько-окупаційні війська застосовували заборонену зброю, міномети калібрів 120 і 82 міліметри та артилерію калібру 122. на Луганському напрямі. Найактивніше бойові дії тривали в районі Новотошківського, на Донецькому у районах Новоселівки. Угою та Кам'янки на Маріупольському біля Чермалика Павлополя та Водяного підрозділи об'єднаних сил були змушені відкривати вогонь. Відповідь за даними розвідки, двоє окупантів загинули, двоє поранені. Знищено два вантажних автомобілі із боєприпасами, зенітку та міномет.